Існує конспірологічна версія, яка стверджує, що нібито Путін помер у 2012 році. Мовляв, його поховали таємно, і з того часу Росією правлять якісь таємні сили, що прикриваються купою двійників Путіна. Про те, що у російського диктатора налічується кілька двійників, про це хто тільки не писав. Таке твердження – річ безсумнівна, позаяк світлини свідчать про відмінності в зовнішності цих людей. Але чи має щось спільне із реаліями згадана конспірологічна версія? На це запитання може дати відповідь лише правильно ратифікований гороскоп Путіна. Може дати відповідь не лише на це запитання, але й на багато інших. Деякі гореастрологи, які працюють на засоби масової інформації, розпустили фейк, що нібито дата народження Путіна не є автентичною. І справжньої дати його народження, мовляв, ніхто не знає. Причина фейку дуже проста. Вони не володіють справжніми методами астрології і не можуть відповісти нічого конкретного на питання журналістів стосовно гороскопу Путіна. Тим більше, що для якихось висновків потрібно хоча б вміння робити ратифікацію гороскопу, вміння якого у них немає сліду. Їм бракує для цього знань. І це не дивно. Вони закінчували астрологічні школи, де навчають методів, які подібні до гадання на кавовій гущі. Настільки вони аморфні. Путін народився о 16 годині 26 хвилин у відому дату свого народження 7 жовтня 1952 року у тогочасному Ленінграді. З'єднання Сонця із Сатурном в його гороскопі вказує на конфліктні стосунки із батьком. У дитинстві батько нещадно бив свого сина за неналежну поведінку, викликаючи в нього ненависть до себе та підозру, що батько – це не його рідний батько. Це був помилковий метод виховання, і відповідно Вова ріс жорстокою дитиною. Щось подібне було і в біографії Сталіна. Одного разу під час турпоходу ніхто із дітей не бажав зарізати качку, а Вова, не змигнувши оком, відрубав їй голову сокирою. Про це згадують його друзі дитинства. Не вирізняючись особливими здібностями, він виявляв цілеспрямованість, на що вказує асцендент його натальної карти в Козерозі у 24 градусі. А також виявляв величезну спрагу слави, відомості. Точка влади у його гороскопі знаходиться у 19 градусі близнят, і до неї утворюють Тарин нижній місячний вузол та з'єднаний з ним Сатурн. І відповідно верхній місячний вузол утворює із нею секстиль. Сатурн тут є володарем гороскопу, позаяк він володіє Козорогом, де знаходиться асцендент. Тому можна сказати, що Путін з дитинства мріяв про велику владу. Врешті такі показники гороскопу свідчать про те, що натив обов'язково досягне найвищої влади, адже позитивні аспекти місячних вузлів до точки влади в більшості випадків дають відповідний успіх. Разом з тим колесо фортуни тут утворює до точки влади квадратуру, катастрофічний аспект, який свідчить про те, що влада не принесе нативу щастя і що він у підсумку буде вкрай невдалим правителем для своєї країни. Тоді як колесо фортуни, яке утворює до точки влади секстиль чи трин, позитивні аспекти, вказує на керівника держави, якому дуже таланитиме, що сприятиме стабільності у внутрішній і зовнішній політиці країни. Десятим полем, полем кар'єри, вершина якого 24 градусі Терезів, володіє Венера, детермінована в цьому ж полі. Це прекрасний показник для досягнення влади.
Але при цьому Венера знаходиться не в своєму знаку Терезів, а в наступному невдалому для себе знаку Скорпіона. В підсумку, це ще один показник правителя невдахи. У з'єднанні з Венерою перебуває астероїд Ізраїль. Про що це свідчить? Про те, що своєю кар'єрою Путін зобов'язаний людям, які мешкають в Ізраїлі, та є його громадянами. На вершині 10-го поля детермінований Меркурій у з'єднанні із зіркою бандитів Арктуром. Меркурій тут володіє дівою і відповідно 9-м полем релігії, а його з'єднання з Арктуром вказує на бандитизм релігії, на створення власного культу особи та негативні релігійні реформи. Водночас 9-те поле відповідає за зв'язки із далекими країнами, і бандитизм Путіна виявляє себе також у цих зв'язках. Маю на увазі його участь у міжнародному синдикаті наркоторгівлі та в тіньовій торгівлі зброєю. Точка смерті в гороскопі Путіна, так само як і в його друга Ковальчука, знаходиться в першому полі – полі особистості, при цьому дуже близько до асцендента. У своєму попередньому відео я вже говорив, що це є основний показник гороскопів убивць та бандитів. Тут вам і відповідь на те запитання, яке стояло на початку цього відео. Чи Путін часом не помер у 2012 році? І чи його не поховали таємно? Якби це справді було так, тоді б точка смерті в його гороскопі знаходилася в 12-му полі, полі таємниці. А позаяк вона у нього, як і у Ковальчука, знаходиться у першому полі, то причиною смерті Путіна стануть його власні дії. Це може бути результат необережності або ж самогубства, а позаяк до суїциду він не схильний. І чіпляється за життя з останніх сил, випливає висновок, що станеться це в результаті необережності. Попри те, що Путін намагається бути суперобережним, проте це супер може зіграти з ним злий жарт, адже все, що занадто, не буває ефективним. Втім, Путін чіпляється за життя всіми силами до того часу, доки влада в його руках. Хто знає, як він переживе її втрату і чи переживе взагалі. Як бачимо, конспірологічна версія, яка стверджує, що Путін помер у 2012 року, це лише чиясь фантазія, яка не має нічого спільного із реаліями. Ще одна спільна риса із гороскопом Ковальчука у натальній карті Путіна астероїд Україна – знаходиться на вершині 8-го поля, поля смерті, у 25-му градусі Лева. У з'єднанні з астероїдом Україна у 7-му полі партнерів перебуває Плутон, 23-й градус Лева. Це вказує на те, що саме через посередництво ділових партнерів Путін сіятиме смерть в Україні. Плутон володіє 4-м полем, вершина якого – Вовні. Останнє вказує на малу батьківщину Путіна, яким є Санкт-Петербург. Одним із партнерів Путіна є Пригожин, який у своєму рідному Санкт-Петербурзі має основну базу ПВК «Вагнер». У з'єднанні з Плутоном перебуває Ліліт, апогей місяця, який слушно вважається точкою спокуси. Кажучи інакше, над Путіном постійно тяжіє спокуса нести смерть в Україну, і ця спокуса ніде не зникне, доки він при владі. При цьому детермінація Ліліт в 7-му полі партнерів вказує на те, що спокуса нести смерть в Україну надходила, надходить і надходитиме до Путіна саме від його ділових партнерів на кшталт тих же Ковальчука та Пригожина. І це дійсно відповідає відомим реаліям. На щастя, астероїд Україна в гороскопі Путіна непогано аспектований Марсом, який утворює до нього неточний трин. Що це означає? Означає те, що Україна дасть належний опір,
що перемогти її Росія не має жодних шансів, принаймні доки при владі Путін. У третьому полі, у третьому градусі Овна знаходиться хрест долі у гороскопі Путіна. Що таке хрест долі? Це точка, яка відповідає за тяжкі випробування. Як бачимо, тяжкі випробування для Путіна криються в інформаційному просторі. Він тяжко переживає зневажливі відгуки про свою особу. Саме тому у ФСБ існує відділ, який відстежує в соціальних мережах ненормативні чи просто зневажливі висловлювання на адресу Путіна. Ця риса має і свій зворотній бік. Коли Путін відчуває себе приниженим, він намагається компенсувати це через приниження власного оточення. Другим полем в гороскопі Путіна – полем фінансів – володіє Уран. Планета детермінована в шостому полі в його останній частині, яка відповідає за державну службу. Все, що Путін собі надбав – десь близько трильйона доларів надбав він собі із державної кишені, відповідно до обов'язку сумління, який на нього накладає його державна служба. У четвертому полі його гороскопу знаходиться Юпітер, володар 12-го поля, поля таємниці, поля таємної діяльності. А тим часом у цьому 12-му полі тут детермінований Марс, володар 11-го поля друзів. Знаходиться він на початку цього поля, перша третина якого вказує саме на таємну діяльність. Цією констеляцією пов'язані всі таємні вбивства опонентів Путіна, яких досить немало. Це також вказує на те, що друзі Путіна такі ж екстремісти, як і він сам. При цьому цей Марс утворює точну квадратуру із астероїдом стратегії Палладою, яка знаходиться в знаку риб. Що це означає? Означає те, що геть усі стратегічні плани Путіна приречені на провал. Кажучи іншими словами, неможливо знайти більш бездарних стратегів за тих, в яких Марс у квадратурі з Палладою. І одним із таких стратегів невдах є Путін. Шкода, що він сам не командує Збройними силами РФ. Наскільки я пам'ятаю, гороскоп Герасимова – це один-єдиний представник генштабу Путіна, який має більш-менш непогані здібності стратега. Гороскопом Герасимова я цікавився навесні минулого року у зв'язку з його командуванням Збройними силами ворога, що помітно на скріні моєї публікації від 28 квітня 2022 року. Але це лише між іншим, тож повертаюся до основної теми. Багатьох цікавить, чи існують в гороскопі Путіна якісь натяки на його зв'язки з Зеленським. Справді, такі показники в гороскопах Путіна і Зеленського існують. Але всі ці зв'язки, як ми це зараз побачимо, відбуваються через посередництво людей, які перебувають в Ізраїлі. Коли ми говоримо про зв'язки Путіна і Зеленським, думаю, ви всі розумієте, що йдеться не про телефонні розмови, але про зв'язки іншого гатунку. Астероїд Ізраїль в гороскопі Зеленського проєктується на 12-те поле Путіна таким чином, що він утворює доволі точне з'єднання із асцендентом Путіна за різницею лише в півградуса. Асцендент у гороскопі уособлює самого натива, саму дану особистість. Тоді як астероїд Ізраїль в будь-якому гороскопі показує ставлення людини до Ізраїлю, або ж її зв'язки із Ізраїлем. У гороскопі Зеленського астероїд Ізраїль детермінований у восьмому полі, полі смерті, так само, як у гороскопах Єрмака, Путіна та Ковальчука, детермінований астероїд Україна. Це вказує на те, що зв'язки Зеленського з Ізраїлем пов'язані зі смертельним ризиком, і відбуваються вони через посередництво особи Путіна. У гороскопі останнього ж
Астероїд Ізраїль знаходиться в 17 градусі Скорпіона у з'єднанні з Венерою, володарем 10-го поля. І Венера, і астероїд Ізраїль тут детерміновані в 10-му полі. Це вказує на те, що Путін прийшов до влади завдяки власним зв'язкам з Ізраїлем, про що я вже сказав. Принаймні, завдяки власним зв'язкам із певними впливовими особами, які мешкають в цій країні. Для чого це я все повторюю? В цьому ж 17-му градусі Скорпіона, у з'єднанні з астероїдом Ізраїль в гороскопі Путіна, перебуває Уран натальної карти Зеленського. Уран тут детермінований в 5-му полі, в полі творчості. Він у даному гороскопі символізує квартал 95. Таким чином є помітним, що цей квартал розкручували ті ж самі люди з Ізраїлю, які привели Путіна до влади. Точний тренд між точкою влади в гороскопі Зеленського та астероїдом Росія в гороскопі Путіна вказує на те, що влада Зеленського є сприятливою для Росії, доки при владі там Путін. Про те, що саме так було в передвоєнний період, знають геть усі. Але не всі знають, що так залишається і надалі, та що так буде до того часу, доки при владі залишатимуться ці обидва керівники синхронно – Путін і Зеленський. При цьому жереб смерті в гороскопі Путіна не точно з'єднаний із точкою влади Зеленського і з різницею в 3 градуси. Ще один цікавий показник полягає в тому, що асцендент Зеленського перебуває у з'єднанні із точкою влади Путіна. А також Марс в гороскопі Путіна, який тут відповідає за тероризм, утворює точну опозицію з астероїдом Україна в гороскопі Зеленського. Ось така синастрія гороскопів Путіна і Зеленського – незаперечно свідчить про те, що Зеленському, якби він раптом став патріотом України, слід було б якомога скоріше оголосити президентські вибори. Адже, як сказав нещодавно Руслан Стефанчук, проведення таких виборів під час війни не суперечить Конституції України. А щодо того, що воно суперечить закону про надзвичайний стан, то поправки до цього закону дуже легко зробити. І ці вибори вкрай нам необхідні, аби Верховним Головнокомандувачем України перестала бути особа, чий гороскоп настільки несприятливий для українського народу і існування самої української державності.